Щодня вулиці Рівного патрулює 2-3 екіпажі ДАІ. Напередодні у рейд випустили близько десятка патрульних. Усе задля того, аби знайти та покарати водіїв-порушників. Виявлення та фіксація порушень правил дорожнього руху водіями, які неправильно паркують транспортні засоби, виконують вимог правил дорожнього руху щодо зупинки і стоянки транспортних засобів, а також притягнення їх до відповідальності згідно адміністративного кодексу України. Чекаємо трохи, якщо час затягується, приїжджає дублюючий екіпаж і в будь-якому випадку дочекається водія-порушника і притягне до відповідальності. Ми вирушили патрулювати місто і шукати грубих порушників водіїв разом з двома інспекторами ДАІ Миколами. Вони одразу привезли нас на вулицю Пушкіна. Ось так щодня перехожим доводиться обходити автомобілі, які припарковані на тротуарі поруч управління міліції. Інспектори ДАІ показують нам усі порушення, хоча поруч є місце для паркування, а там вільні місця. Це є дорожній знак 3.34, зупинка заборонена. Зупинка заборонена, водії порушують правила дорожнього руху, а саме менше 2 метри на тротуарі лишається для пішоходів. Будемо чекати водіїв і будемо складати на їх адмінпротоколи. Там відповідальність від 255 до 340 гривень. До нашого патрулювання приєднуються і громадські активісти. Також показують нам з десяток порушників. Це, кажуть, одне з найпроблемніших місць у Рівному. В цій ситуації блокується проход машини, автомобіль ГОН. Втора серія. Самі розумієте, виїхати, в'їхати нереально при такій ситуації, тому що блокується в'їзд. Це запрещено, во-первых, обратите внимание, є знак. Проте інспектори ДАІ не завжди можуть покарати порушників, адже їх просто немає на місці. Не дочекавшись водія, інспектори їдуть далі, а на місце викликають інших чергових. Та рівнянам набридло самотужки воювати з водіями-хамами, які заважають. І почали виставляти фото порушників на загальний огляд. Тож, якщо ви помітили явні порушення, як от, наприклад, у цьому місці, місце для пішоходів лишається менше 2 метрів, і вже люди тут розійтися не зможуть. Тоді, кажуть даїшники, для того, аби довести справді провину цього водія, потрібно перш за все зафіксувати це порушення, залишити свій контактний номер телефону для інспекторів ДАІ. Інспектори про такі дії пішоходів чули. Тепер також відслідковують зафіксовані порушення, які з'являються в інтернеті. Потім проводять розслідування, адже потрібно встановити час, місце і особу водія. Лише потім його можна притягнути до відповідальності. Співробітники Держатоінспекції однозначно реагують на ці питання, але перед тим, як притягнути до відповідальності водія, проводиться службова перевірка, чи дійсно там мало місце порушення правил дорожнього руху, тому що зараз масово викидають фото порушників правил дорожнього руху, порушників в кавичках, тому що не завжди це є порушення правил дорожнього руху. Ми таки натрапили на водія-порушника. Активісти його лише попереджають. Чоловік одразу визнав свою провину і не потрапив під пильне око інспекторів. Знаки я не бачу. Вибачте, але поспішаю, мені потрібно їх. Більше такого не повториться. Далі по Соборній, на Майдані Незалежності, ще один порушник на зупинці громадського транспорту менше, ніж за 30 метрів. Наша наступна зупинка – Театральна. І тут також порушник. Доброго дня, старший інспектор ДПС, старший лейтенант Іванчук. Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи. Ви порушили правила зупинки стоянки, зупинили в зоні дії дорожнього знаку 3.34. На вас буде складений адміністративний протокол за статтєю 122 частини 1. І винесемо мінімальний штраф в сумі 255 гривень. Водій виправдовується, парковки в центрі міста відсутні. Ну де запаркувати? Ну, тим паче, що люди з села приїхали, туди бродять. Зупинився буквально, по телефону об'ясняв, куди піти, мав виїжджати. Ну попав, то що? Буду платити штраф, хіба це парковки на тротуарі. Ну це ж саме розумієте, я міг би там поставити, мені ніхто ніяких штраф би не виписав би. А так поставив, як людина попав, значить попав. На порушника інспектори складають протокол. Тим часом журналісти також приєдналися до спільноти, яка викриває водіїв. І створюють сторінки на своїх ресурсах, аби водіїв-хамів знало якомога більше людей.
спеціально на нашому сайті рівний1.tv створили дві рубрички «Дайте пройти» і «Дайте проїхати». І таким чином і нашим глядачам, і нашим читачам нашого сайту ми даємо можливість виставляти, розміщувати в інтернеті зафіксовані фотокадри, де або автомобіль, або гори сміття, або недоремонтована дорога заважає пройти або проїхати. І ми надіємося, що на ці рубрики звертає увагу і ДАІ, і представники правоохоронних органів, тому що там розміщені фотографії із номерами автомобілів, які порушують правила дорожнього руху. Повернувшись до офісу, ми також приєднуємося до спільноти і вже викладаємо власні світлини, зроблені на вулицях Рівного. Повідомити про водіїв-порушників, які паркуються не там, де потрібно, можна і у соціальних мережах або просто в інтернеті, зокрема на сторінках телеканалу «Рівне-1». А у нас є група «Дайте пройти», «Дайте проїхати», у соцмережах є «Мені плювати на всіх» або «Я паркуюсь як мудак». Буває і таке. Тож, не можете пройти, не можете проїхати, надсилайте фото, залишайте свій контактний номер телефону і не забувайте вказати, де і о котрій годині зроблена та чи інша світлина. Олена Семенович, Артем Лаговський, спеціально для новин Рівного.